Добрий день. Сьогодні в нас приїхало Mitsubishi Grandis на заміну рівня 2.0 дизель, 136 коней. Будемо міняти ГРМ. Що нам до того потрібно? Нам потрібно блокади на розпорядували і на колін вал. Є в нас такий 1.6 дизель, 2.0 позначено і 1.9. То так, щоб я не помилився. Але в нас є 2.0, 136 коні. То такі, як на Volkswagen. Насос форсунка, так як простіше можна сказати. Ну і починаємо розбирати. Зараз бачки будемо знімати. Так, щоб нам доступ було. Але на початок ми злиємо плин з нього. І будемо по... Далі я вам покажу, що до чого, які проблеми є. На них є часто проблеми. Перетягують ролик натяжний. Але як перетягують, то він або послабляється, або різьба тягнеться. І тоді прийдеться знімати мотор і все. Робити, розсверлювати, щоб направити під ту різьбу, яку нам треба. Тепер я добрався, вже познімав всі защити і добрався до земної пробки. І зараз рідно будемо зливати то соло. Стикнувся ще з такою проблемою, я думав, що знімлю цілий кронштейн разом, але не вийшло так зняти його цілого разом, бо впирається в лонжерон. Мусив окремо знімати на пінач, бо інакше би не вийшло. Тож я вам лутив відкривки і зараз ми вже дійдемо до рівня. Тут є. 2 і один наверху, 5 мультів, і ми вже будемо. Так, і ми кришку зняли. Так, поставили ми фіксатор на низу. Входимо в блокаду. І поставили фіксатори нагорі. Входить, там той трохи туговато, але що там, входить теж. І була у нас проблема, бо того ми не могли запхати фіксатор для того, що
Було, хтось виставляв або ну, в помітках видно, що просто став і він не попав на той. То мусили ми попустити цього Гайкіна на 13. І трохи колінвалом провернути, щоб поставити його в центр. Правда, що він трохи так тяжкувато входить, але що. Тепер ми будемо знімати натяжний ролик. Знімаємо один ролик. Зняли ми помпу, як видно по помпі починало воно якби підтікати, пускало, ось як видно, але признаки, що вона має люфт, це нема, хіба почала вже пускати. Зараз ми візьмемо шкуркою і вичистимо посадочне місце. Переважно миється, щоб потім було видно, чи є якісь жирні плями, воно зараз, ну, чи ролик, той кажу ролик, сальник, чи якийсь потік, чи не потік, на розпідвалі, на тому всьому. А як в сейфі буде, то ніц не видно. Де, що потекло потім. Ми зараз затягаємо шпильку. Яка, ну, на підшипник натяжний. Ми затягаємо шпильку і шпилька затягається під на 20 ньютонометрів і кут 45. Ой, градусів. Та якби 45 градусів не вийде. Та як би чуєш, вже опор. Трохи менше вийшло. Буде все теж перетягнути, бо то є алюмінієва. Алюмінієві головці різьба. І можна скрутити голову.
Так, ще одна спилька буде до відкручення, але та ж спилька вже не є в алюмінієвому корпусі, то є в желізному металевому. Ми тепер цінуємо. Гачок попав на праздницю, попав. Зараз ми можемо повезти. У нас є тут гострілка, в яку сторону натягається ремінь. Як бачимо, натягається за годинковою стрілкою. Так, я хіба не бачу. Не. Тут має бути такий. Такой він нас стоїть. Натягнути ремінь. Ну, ремінь ми вже поставили, змонтували до того. Намітка в нас стоїть і зараз будемо перевіряти. Перевіряти. Чи все у нас окей. Маємо 4 рази провернемо. Щоб стало. Вставляємо намітку. Стоїть, нижня ручка стоїть. Тепер кидаємо. Вставляємо. Зайшло. І тут зайшло. Маємо. Так що ми можемо збирати далі. Всі ослони. Саме цю подушку всю збираємо. Кади повитягували. До речі, не затягуйте, воно навіть є на кришці. Як його правильно затягувати, бо всі затягують його на силу. А тут є 20 Нм і кут 45 градусів після того.